Неочікуваністю, конкретністю, а також використанням кандидатом у президенти маніпулятивних технологій у подачі інформації відрізняються передвиборчі перегони 2019 року від попередніх. Експерти кажуть, кандидати на всю використовують чорний піар. Серед проблем, які притаманні цій кампанії, можна виділити проблему прозорості фінансування і забезпечення рівності кандидатів безпосередньо під час цієї кампанії. Ми відслідковуємо випадки, коли фактично відбувається агітаційна кампанія за кандидата, яка проте обходить вимоги закону про вибори президента України, не використовуючи прямо ім'я кандидата і згадки про те, що він кандидує. Особливістю поточної кампанії є наближення після неї парламентської. Партії, які висунули кандидатів у президенти, абсолютно дублюють президентську кампанію із парламентською, чим самим готуються до виборів восени. Однак через це виходить так, що обіцянки майбутніх президентів не співпадають з повноваженнями гаранта. Стосовно російської агресії, визнання Росії саме ворогом, там щодо вступу до ЄС та НАТО, і абсолютно більшість кандидатів це фактично проігнорували. Не розбираються в таких елементарних речах, що має робити президент у умовах війни. Відмічають експерти і кволу роботу штабів на Закарпатті. Кажуть, мало проводиться робота з людьми, мало обіцянок щодо справжніх потреб регіону. Віртуалізація кампанії, вона очевидна на Закарпатті, вона, як на мене, абсолютизована. Тобто є, не знаю, ціла низка кандидатів, навіть із топ-десятки, які просто проігнорували регіон, так, які сюди навіть не приїхали, не те, щоб вони щось запропонували для регіону, так, бо про Закарпаття останні кілька років говорять багато. Однак політолог Віктор Пащенко каже, зустрічі з кандидатами, інформування про нього через штаби – ці всі передвиборчі технології в минулому. Нині широко застосовують найрізноманітніші сучасні технології – відео в YouTube, спілкування з виборцями через соцмережі. Однак найбільш неочікуваним у цьогорічній кампанії – прихід несподіваних політиків. Це не суто український феномен. Це і до певної міри вже відбулося і в Штатах, і в Франції. Ми маємо феномен на цій кампанії, коли політиком можна стати абсолютно, з точки зору нинішнього моменту, нетрадиційними методами, і він перетворюється в лідера громадських думок. Найпозитивнішою зміною кампанії політологи вважають відсутність жорстокого протистояння Сходу і Заходу. Що стосується прогнозів, то тут кажуть, спрогнозувати важко. Інтрига з кожним днем зростає. І це ще одна особливість цьогорічної кампанії.